Алгоритм роботи підприємства залежить від погодних умов. Під час паводків техніка повинна працювати на повну потужність. Коли в нас паводки, коли вода, дощ великий, сильний, тоді ми включаємо резервний насос перший. Коли сонечко, все, тоді через годину ми включається. Це на автоматиці. Він у нас постійно, наші двигуни постійно не працюють. Вони на автоматиці. Коли піднімається в резервуарі вода, тоді і включається автоматично насос номер 2. Незважаючи на тривалий термін експлуатації, система і зараз працює. Аналіз рівня викидів у спеціалізованій лабораторії тут проводять щоквартально. Маємо договір, заключений договір з лабораторією БУВР, тобто лабораторія басейнового управління річки Тиса. Кожен квартал ми возимо воду їм, вони беруть воду, ми возимо воду їм, вони роблять нам аналізи. Всі аналізи, є перевищення, але незначне перевищення. За перевищення, за то все ми платимо екологічний податок. Вже на перший рік на підприємстві очікують масштабного оновлення. Відповідний проект уже розроблено спеціалістами. У 2015 році керівництво міста було прийнято рішення щодо реконструкції очисних споруд. Оскільки самі будови, матеріали, вони морально застаріли і не настільки ефективно працюють, як воно вимагає того. Як це часто буває, єдиною перешкодою на шляху до модернізації є фінансова складова. У 2017 році Рахівською міською радою виготовлена проєктно-кошторисна документація з реконструкції очисних споруд в місті Рахові. Вартість виконання цих робіт на момент 2017 року – 36 мільйонів гривень. Ця сума є сьогодні непідйомною для міського бюджету. Ми сподіваємося на те, що буде належне розуміння Державного фонду регіонального розвитку, адже ми подаємо туди щороку заявки, мова йде за 18 і 19 рік. На сьогоднішній день, на жаль, ми не отримали жодної копійки для виконання цих робіт. Проект передбачає суттєву оптимізацію робочого процесу за рахунок більш ефективних технологій. В проєкті реконструкції очисних споруд це обладнання насосно-каналізаційної станції. Ось вона в проєкті. На самому проєкті нанесені три лінії. Один, два, три. Третя лінія, яка планується робити і модернізацію, і реконструкцію. Також будівництво приміщення механічного очищення від важких речовин. Велику надію керівництво міста покладає на процес завершення децентралізації, який дасть громадам значно більше інструментів для вирішення подібних питань. Якщо закінчиться процес децентралізації, ми дуже сподіваємося на це, то в місто будуть інші можливості, і ми зможемо цю проблему усунути власним ресурсом. Сподіваємося, що процес децентралізації буде закінчений в найкоротші терміни, і ми зможемо своїми силами це питання вирішити. Сподіваємося, звичайно, і на фінансування з боку Державного фонду регіонального розвитку. Якщо так буде, то для виконання цих робіт нам необхідно приблизно до 2 років для виконання повного об'єму робіт. Попри усі складнощі, рахівські комунальники продовжують підтримувати своє підприємство у належному стані, забезпечуючи очищення значних об'ємів води.